На площі Запорізькій зранку працює техніка та комунальники прибирають дороги від зайвого ґрунту і суміші, що залишилися після зими. Машини прибирають проспект, а тротуари та сквер вручну підмітають комунальники. Дорожні робочі збирають, як ви бачите, наносний ґрунт в небольші кучки і слідом йде бригада з лопатами, закидає на мусоровози. Тобто таким образом у нас задіяно практично 90% фізичної і механічної сили. Там, де треба, комунальники ремонтують дороги. Ямковий ремонт зараз триває у 4 районах міста. Розпочали роботи і на греблі. Ця ділянка – одна з найпроблемніших, говорить УКП «Луаш». Дуже аварійний, тому що великий поток рухання, ями товщиною 10-15 см. При попаданні колеса в таку яму може бути аварійна ситуація. Однак ямковий ремонт – це тимчасовий захід. Гребля потребує капітального ремонту. Этим ремонтом мы не спасем ситуацию. То есть это вынужденная мера для того, чтобы убрать аварийность, убрать пробки в часы пик. Однозначно, я неоднократно и городской голова заявлял, что до тех пор, пока не будет сделан полный капитальный ремонт, мы не увидим нормальной дороги на плотине. У цьому році гроші з бюджету виділили на середній та ямковий ремонт доріг всього 159 мільйонів гривень. Капітальний ремонт доріг проводити поки не планують. Мы не можем, я уже неоднократно заявлял, допустим, забрать с больниц или со школ суммы и все направить в дороги. То есть разумное перераспределение средств, чтобы более-менее перевести в нормальное состояние. Но невозможно все сделать в течение 1-2 лет. Ремонт дороги на греблі планують закінчити протягом тижня, а прибирання територій міста триватиме до квітня. Катерина Філімонович, Сергій Регида, телеканал Z.